Наша ідея дуже проста. В цей святковий період додати трошки краси в Києві і поєднати минуле з сьогодення. На екрани «Карнавальна ніч» колекціонерів. І тут же казковий, ви бачите, відбувся в кінці. Настільки був великий попит на ці вітальні листівки, що у видавців не вистачало, і вони могли ставити з Різдвом Христовим на будь-які. В нашій колекції музею є така листівка, подивіться, ланцюговий міст через Дніпро, там, де зараз міст метро. І видно предмостову слобідку і напис «З Рождеством Христовим». Тобто не вистачало вже листівок і могли будь-яку отримати. Заходили, питались, ну який тут найкращий експонат, а такий найвагоміший, а такий дуже-дуже особливий. Кожен може зазирнути і знайти свій, а мій оцей ніби Дід Мороз, хоча це не Святий Миколай, а саме Дід Мороз, це найстаріший Дід Мороз, який в нас є, 26-го року. І він з колекції дуже відомого художника київського Світлицького. І дивіться, він такий Дід Мороз, який виглядає справжнім козаком. Правила этикета, это будет рождественский венок, это будет рождественский ангел, это, ну, это сегодня, это рождественская открытка. Окремо хочется започаткувати традицию, щоб ці свята батьки з дітьми ходили не тільки на ялинку, не тільки там на горки, а ще ходили до музеїв.